Зателефонували та повідомили, що все підірвуть. Почав бути залежним від азартних ігор. За місцем дислокації військової частини звернувся за психіатричною допомогою. Виник злочинний умисел на незаконне використання благодійних пожертв у період дії воєнного стану на території України. Підозрюваний погодився із твердженням свого захисника, зазначивши, що хворіє на хворобу лудоманію. Звертаючись до суду із заявою про визнання свого сина обмежено дієздатним, заявник посилається на те, що її син надмірно захоплюється азартними іграми. Те, що ви побачили, реальні формулювання із судових рішень. Погрози все підірвати, використання зібраних на допомогу ЗСУ коштів у власних цілях та прохання про визнання людини обмежено дієздатною, супроводжуючи наслідки лудоманії або ж ігрової залежності. Лудоманія – це вид залежності, що полягає у патологічній пристрасті до азартних ігор. Активно говорити про цю проблему почали у березні цього року, після петиції військового Павла Петриченка про обмеження роботи онлайн-казино. У ній йшлося про небезпеку азартних ігор для військовослужбовців, які таким чином справляються зі стресом та можуть витрачати на ігри все грошове забезпечення та навіть брати мікрокредити. Та роблять ставки на спорт і крутять фріспіни не лише військовослужбовці. Ми у слідстві інфо проаналізували декларації публічних службовців і встановили, що грають всі – від суддів та прокурорів до працівників МВС та дітей-службовців апарату РНБО. І так, тут є місце як багатомільйонним виграшам, так і дрібним, але одразу у декількох казино. І зараз ми про це вам розкажемо. А поки підпишіться на наш YouTube-канал та поставте лайк під цим відео, аби слідкувати за подальшими розслідуваннями. У 2023 році майже 6,5 тисяч державних посадовців задекларували понад 156 мільйонів гривень виграшів в онлайн-казино, лотереях та бетінгових компаніях. Найчастіше чиновники декларували виграші від ТОВ SpaceX Космолот, ТОВ Slots.ua, ТОВ ВБЕТ Україна та ТОВ GameDev, а також від гральної компанії Parimatch, яка у березні 2023 року потрапила під санкції РНБО. Найбільший виграш, майже 44 мільйони гривень, вказує у своїй декларації Ольга Худик, поліцейська патрульної поліції Косівського районного відділу поліції Івано-Франківської області. І зазначає, що це виграш її чоловіка, Олега Худика, що працює оперуповноваженим у тому ж райвідділі поліції. Щоправда, в декларації щасливчика вказано виграш лише 20 тисяч гривень, а не 43 мільйони. Ми зателефонували Олегу Худику, аби дізнатися, у чому полягає секрет його успіху – у вдалій стратегії чи у благословенні фортуни. Підкажіть, будь ласка, чи це справжній виграш? Ні, це можливо, що це помилилася, можливо. Можливо, їй допомагали декларацію заповнити, може вона щось не так. Далі я буду телефонувати, хто їй допомагав декларацію заповнити, можливо, щось помилився. Це разовий виграш, чи це протягом року виграші? Ні, то які. Ви в 23-му році грали взагалі в онлайн-казино, чи робили ставки на спорт якісь? Ні. Навіть не знаю, що таке. Тобто це якась хибна інформація? Так, він, можливо, каже помилку, а каже, забирай, ти не можеш забрати. Я зараз так і не маю як говорити, бо на сході. Давайте ще раз. Згідно з декларацією, чоловік виграє майже 44 мільйони гривень в онлайн-казино SpaceX, більш відоме як Космолот. Декларацію заповнює інша людина, а сам декларант каже, що протягом року взагалі не грав і що задекларовані ним і його дружиною призи – це помилка. Що ж це може означати? Була схема ухилення сплати податків у деяких казино, які розкидали на рандомних людей юридично гроші. І це виявилось, коли ці люди почали готувати декларацію і побачили, що у них був якийсь приход, якого ніколи не заходило офіційно на карту. Він як посадовець має це задекларувати, але відверто говорячи, він ніякого взагалі відношення до цього не мав. Що ви робите, щоб не сплатити податки? Ви говорите, що я мало заробив, тому що багато людей виграв. І вам оці виплати по виграшу треба розкидати між різними людьми. І коли наламалася схема з міскодінгом, вони почали реально показувати, що вони виплатили на живих людей. Транзакція сама не пройшла, але декларація в податкову пішла, що ці люди виграли. Нагадаємо, що на початку лютого Бюро економічної безпеки арештувало 700 мільйонів гривень на рахунках гемблінгової компанії «Космолот», яку підозрюють в ухиленні від сплати 1,2 мільярдів гривень податків. Окрім самих посадовців, в онлайн-казино грають і їхні діти, а посадовці відображають їхні виграші у своїх деклараціях.
Так, зокрема, Ірина Тимошенко, керівниця Служби з питань безпеки критичної інфраструктури апарату РНБО, задекларувала трохи більше 2000 виграшу своєї доньки Тимошенко Катерини, яка, до речі, теж займає державну посаду у Держспецзв'язку. Як ставитися до того, що донька грає в онлайн-казино, робить ставки? Негативно. У мене з нею була розмова, і вона пообіцяла, що більше не буде цього робити. Ви працюєте в апараті РНБО. Як ви взагалі ставитеся до Негативно. цих всіх онлайн-казино, ставок на спорт? Дуже негативно. Жодного разу сама в цьому не приймала участь. Роман Світличний, суддя Зарічненського районного суду Рівненської області. За 2023 рік він задекларував аж 3 виграші свого сина Олега на загальну суму понад 70 тисяч гривень. Можете пояснити, чи це якісь разові видатки, чи як це? Я вам скажу, він вже це отримав. Так, непогано отримав за ці виграші свої. Зробив висновки, сказав, що більше такого в житті не повториться. Ви знаєте, що це таке казино? Він виграє і так не вигравав, що мусили з мамою цілу зарплату віддати за його виграші. Великий кредит він програв. Що він вже вигрібав, за це вам не передати. Особливо мама з ним дуже серйозно говорила. Він грав в те казино, потім програвав, час вигравав. Те, що програвав, то потім йшов брати кредити, ці мікрокредити. А де син працює? Виконавчій службі. Пішов, став вже на путі державний виконавець. Чому люди вирішують грати в онлайн-казино чи робити ставки на спорт – особисте рішення кожного. Суддя Сколівського районного суду Львівської області Вікторія Курницька пояснює свій азарт негативними подіями в житті. Ви знаєте, я з березня не граю вже. Чого перестали? Тому що декларувати. Тому що декларувати треба? Тому що знаєте, добре, що дали довідку, а мало лі, по-всякому буває. То був у мене такий депресивний стан, та й грала. Це ставки на спорт, та ви робили? Чи це онлайн-казино? Ні, це онлайн-казино було. Чи підраховували ви, скільки витратили всього коштів на це? Ні, я в плюсі якраз. Я тому що і зупинилася, думаю, ні, то дурне. Ага. Тобто мінуса в мене не було, я вирішила на тій радісній ноті зупинитися, поки нема, тому що я психічно здорова і розумію, що рано чи пізно він станеться. Чи знало ваше керівництво про те, що ви там грали онлайн-казино? Власне, моє керівництво – це хто? Я голова суду, тому не уявляю, я би то навряд чи все рівно обговорювала. Тобто це не було щось таке глобальне, кажу. Такий в мене був тяжкий трохи період. Воно мене відволікало. Ще один представник системи правосуддя, який декларує призи – прокурор Сокольського відділу Червоноградської окружної прокуратури Богдан Буцький. За 2023 рік він вказує виграш у 891 тисячу гривень. Хотіли у вас дізнатися, чи це разовий виграш, чи це протягом року виграші? Ні, це не разовий, це так протягом року. Мав на букмекерській конторі Вібет особистий кабінет. Ви вказуєте, що ви прокурор, правильно? Так. Чи не заважало вам це роботі, те, що ви робили ставки? Позаробочий час, наприклад, їжу готую, там цей застосунок відкритий, поставив 1,5-2 години в день могло бути. Якщо би повернути час назад, і це, забирає нерви, скажімо так, тому що, інколи могло б, потріпати нерви, навіть оця стратегія мінімальна. Це складне життя для людей. В собі помічали якісь зміни після того, як ви грали там 23-му доволі активно, я так розумію? Ні. Я був в Донецькій області відрядженні. І я не жив вдома, я був відрядженні, і я ввечері, коли приходив, щоб себе якось чимось зайняти, через то і так якось приділяв багато часу. У процесі спілкування з посадовцями ми дізналися, що поштовхом до ставок на спорт та запускання слотів не завжди є азарт. Інколи причина банальна – пошук додаткових джерел заробітку. Саме таку версію ми почули від Віталія Никоненка, начальника відділу управління персоналом апарату Ізюмської райдержадміністрації. Лише за 23-й рік чоловік декларує 2 призи – 335 тисяч від оператора державних лотерей МСЛ і майже 118 тисяч гривень від букмекерської компанії Фавбет. А чому державний службовець вимушений шукати додатковий дохід, який законодавством дозволений? Тому що, напевно, заробітної плати на сім'ю не вистачає, а державна служба – то поклик. За раніші роки ви не могли переглянути? Там не доволі значні суми, а зовсім мізерні.
У мене є дитина, є дружина, які на сьогоднішній день не буду подобатися, тому що ви мені неофіційно телефонуєте. Переглянувши декларації Никоненка за попередні роки, ми побачили, що він грає і виграє уже доволі давно. Наприклад, у 2022 році чоловік задекларував 118 тисяч виграшів від вже згаданого товариства МСЛ. А у 2021 році 35 тисяч гривень від букмекерської контори «Перематч» та майже 730 тисяч від того ж МСЛ – «Молодь Спорт Лото». Перший же свій виграш, згідно з деклараціями попередніх років, Віталій Никоненко отримав у 2018 році. Майже 20 тисяч гривень від національної лотереї «Фаворит Спорт». Яна, я скажу вам так, то моє було ще давнє хобі. Вимушений був до нього звернутися. Я не та людина, яка звідкись там взятки або щось інше брала, а потім це декларує як доходи. Не там шукаєте, чесно кажучи. Віталій Миколаївич, просто поясніть, будь ласка, як вам вдається, правда, це великі гроші. У 2017 році я одружився, у мене з'явилась дитина, того доходу, що я отримав, мені не вистачало. Офіційно я не маю права займатися підприємницькою діяльністю. І, відповідно, як мені вдавалось, так і вдавалось, Яна. Примітно, що у 2022 році чоловік починає вказувати фінансові зобов'язання. Наразі у нього 17 задекларованих кредитів загальною сумою понад 250 тисяч гривень, частину з яких він вже погасив. Як ви ставитесь до ігрової залежності? Негативно. Я дійсно це сприймаю, що зараз держава проникла з цим питанням і вживає заходів для того, щоб якось обмежити таких людей. Вважаєте, у вас вона є, немає? Вважаю, що ні, тому що я вмію зупинятись вчасно. Про різницю між азартною залежністю та заробітком грошей ми запитали у психіатра. Якщо ви побачили, що ваша близька людина якось дивно себе веде, і бачите, що питання фінансів якось почали змінюватись, у людини інколи нема грошей, інколи вона їх бере у вас, раніше так вона не робила, ви можете вже йти один раз на консультацію до психіатра чи спеціаліста по залежностям. Найчастіше це закінчується тим, що в найкращому випадку вся сім'я, всі родичі збираються і тепер 10 років виплачують кредити. У країнах, де дохід людини не дуже гарний, так би мовити, люди грають у азартні ігри, щоб заробити. А не можна ніколи грати в азартні ігри, якщо ти саме хочеш заробити. Це вже не про гру. Якщо брати країни, де все добре з якимось середнім достатком людини, то там все ж таки менше лудоманів. В Україні з цим погано. Згідно з інформацією КРАІЛу, Комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, станом на 19 червня 2024 року до так званого реєстру лудоманів внесено відомості про 7739 осіб. Потрапити до реєстру можна на основі декількох причин. Заява про самообмеження, коли людина самостійно обмежує себе від участі в азартних іграх від 6 місяців до 3 років. Заява про обмеження, коли члени сім'ї гравця або законні представники обмежують його участь до 6 місяців. І рішення суду про обмеження у відвідування гральних закладів та участі в азартних іграх від 6 місяців до 3 років, якщо гравець завдає шкоду собі або своїй родині, що призводить до тяжкого матеріального стану. З понад 6,5 тисяч декларацій з виграшами понад 1000 службовців вказали, що отримали виграші у 2 різних місцях. 214 людей задекларували призи із 3 казино, 50 чиновників успішно випробували фортуну у 4 гемблінгових фірмах, 4 вдало покрутили спіни одразу в 5 місцях, а 3 у проміжках між роботою за кошти платників податків пощастило виграти одразу у 6 комп'ютерних програмах. Наприклад, Роман Чумак, заступник командира взводу номер 2 швидкого реагування роти поліції особливого призначення ГУНП у Волинській області, у декларації за 2023 рік вказує виграші аж від 4 онлайн-казино. 45 600 гривень від Космолота, 279 тисяч від Native Apps, 28 тисяч гривень від VBet Україна та майже 4 тисячі гривень від GameDev. У розмові з журналістами він розповів, що взяв самообмеження від гри в азартні ігри. Чому ви вирішили грати в різних онлайн-казино? Стратегія така була. Це яка? Я, наприклад, граєш, там, знаєш, заходиш, реєструєшся в другому, наприклад.
Там, наприклад, відіграш 2, розумієте? У нас там теж є процент віддачі, процент того, що забирають. І як ця стратегія виграшною виявилася чи ні? Ну, все виграшно до передової, повірте. Ну, ще саме краще на цьому не сидіти, бо це, таку, повірте, до добра не приводить. А ви зараз граєте чи ні? Ні, я вже подався повністю. Є така штука країв, ми тебе все блокують, коротше, ти не можеш не зареєструватися, не можеш грати. Ви за своїм бажанням написали цю заяву чи як? Подається через дію, воно там підтягує цей документ. Я вже не пам'ятаю, бо це було ще всі місяці. А наскільки ви собі взяли ось цей відтермінування від цього всього? Максимум 3 роки чи скільки воно. Це просто проблема для сім'ї, для родини. Ну, не треба, це таке, знаєте, воно не хочеться нікому розказувати, вони просто ставлять між нами. Чи є офіційна статистика, скільки в Україні людей, які мають ігрову залежність, лудоманію? Наскільки я знаю, є. Просто мене вона не дуже цікавить, тому що об'єктивно це не відповідає реальній дійсності. Тобто це для виду більше. Ми ніколи не знайдемо оцей момент переходу. Ми ніколи не знаємо, де оця грань між патологією і нормою. Найчастіший і найгірший – це коли людина вже має борги такого рангу, який вона не може погасити. Тобто у когось це 200-300 тисяч гривень, у когось це 5 мільйонів. Це повністю зруйноване ментальне здоров'я, вже відсутність змоги щось з цим зробити і потреба померти, щоб закрити ці потреби, всі проблеми. І багаторазово і декілька моїх клієнтів закінчили життя самогубством. Бо оце є такий типовий фінал. Ще у березні ми у слідстві писали про те, що у 2023 році гральний бізнес показав доходи у 53 мільярди доларів, що у свою чергу втричі менше оцінки Нацбанку України. Очевидно, що різниця між очікуванням та реальністю у 100 мільярдів доларів ставить питання несплати податків представниками грального бізнесу ребром. Вже наприкінці травня Верховна Рада ухвалила у першому читанні закон про посилення контролю за гральним бізнесом та ліквідацію країл. Окрім обмеження реклами азартних ігор, порядок якого було ухвалено через місяць Кабінетом міністрів, у ньому йдеться про запровадження протидії забороненим азартним іграм та встановлення критеріїв для анулювання ліцензій організаторам азартних ігор. 4 мільйони держслужбовців, яка різниця, що вони роблять? Дивіться, у нас немає великої проблеми лудоманію, окрім по військовим, але є проблема з ухиленням від сплати податків і з тим, що досі працюють казино, які так чи інакше прямо пов'язані з Росією. Я говорю і про офіційні, на жаль, і про неофіційні. Це дві проблеми, які я бачу. У нас казино таке діке поле, що ніхто не знає. У своєму телеграм-каналі депутат Железняк пише, що за перші 5 місяців 2024 року з грального бізнесу у бюджет надійшло більше 7 мільярдів гривень, що в 101 раз більше, ніж за січень-травень 2021 року, і у 3 рази більше, ніж за аналогічний період 2023-го. Нардеп наголошує, що це при тому, що деякі оператори були позбавлені ліцензії і досі існує велика частина тіньового ринку. Ви не легалізуєте тих, хто не хоче платити податки. В якому напрямку тоді ми повинні рухатися саме в цій сфері? Дуже просто. Зробити так, щоб не уплата податків автоматично призводила до того, що ви втрачаєте ліцензію. Правоохоронців прибрати, щоб вони там не ходили, не доїли ці казино, впроваджувати електронну систему онлайн-моніторингу, закривати фінансові шлюзи, обмежити рекламу. Все. Крейл перезавантажити. Я не є прихильником того, що держава має диктувати людям, як витрачати їх кошти. Я є більш прихильником того, щоб держава рекламувала і, проводила в гарному сенсі пропаганду, куди можна правильно витрачати. Хотів би, щоб люди витрачали це на книги, на бари, нехай там більше людей отримує податки, на спорт, щось пов'язане з більш приємним, ніж просто покрутити флінспіни на телефоні віртуальному казино. Тобто, як ми бачимо, тіньовий ринок грального бізнесу продовжує активно працювати, поки судді, прокурори та звичайні поліцейські роблять ставки та грають в онлайн-казино. Як гадаєте, який спосіб боротьби з лудоманією буде дієвим? Потрібно заборонити всі онлайн-казино чи навпаки? Хай працюють і сплачують податки. Відповідь залишайте у коментарях.